На фестиваль питних медів 2017 у долину з'їхалися пасічники з усього західного регіону. Кожен мав нагоду продемонструвати свою продукцію бджільництва. Розпочався фестиваль конференцією пасічників західного регіону. На ній говорилося про покращення якості продукції та її здешевлення, про вдосконалення роботи обласних спілок та крайових організацій медоварів, а також обговорили можливі шляхи виходу на міжнародний ринок. Адже за кордоном в українців готові купувати не тільки мед та продукти бджільництва, але й бджолосім'ї. Долина завдячує цьому статусу тим вчинкам, які роблять отут місцеві пасічники і медовари. Це проведення і Бойківського меду фестивалю, це проведення конкурсу питних медів, це велика громадська робота, робота на роз'яснення, на доведення до споживачів, до гостей вашого міста, до ваших жителів лікувальних, оздоровчих властивостей, як самого меду, так і продуктів бджільництва. Тому оця робота має бути оцінена от такою гордою назвою, як долина – це столиця медова столиця Карпатського краю. Це заслужено. Фестиваль питних медів відбувається в долині вдруге за підтримки Долинської міської ради. Приблизно восьмий рік у нас триває підтримка галузі медоваріння, галузі бджільництва, пасічництва. Ми через програму туристично-інформаційного центру «Бойківщина» підтримуємо проведення різноманітних заходів. У нас вже 8 разів відбулося свято бойківського меду і ремесел. Вперше в рамках фестивалю було проведено дегустацію питних медів, за результатами якої відзначили статуетками переможців у різних номінаціях. Решту учасників конкурсу відзначено грамотами. На оцей питний мед, кожен, який виставляється на фестивалі, а також на конкурс, повинен бути сертифікат, виданий Інститутом метрології і сертифікації. Питні меди створюють за старовинними рецептами, адже це традиційний український напій. За технологією виготовлення нагадує вино, однак запевняють пасічники, що це не алкоголь. Таким чином намагаються виховувати культуру споживання. Окрім напоїв на фестивалі – розмаїття бджолиної продукції, медовий крем, свічки і навіть медова косметика. Крем-мед – це є новий продукт на теренах нашого Карпатського краю. Виробляють його різним способом. Це або центрифужним способом, або способом міксера, але повинна бути дуже велика швидкість і великий певний термін цього обертання міксеру. Фестиваль покликаний відновити імідж пасічників, щоб молоді медовари вийшли на професійний рівень. Відродити медоваріння в нашій Україні, щоб ми знали і гордилися тими питними медами, які були далеко в нашій історії і завжди люди гордилися цим. Ми знаємо, є французьке вино, шотландське віскі, але в Україні є питні меди. Куштували питні меди не тільки долиняни, але й численні гості. Тут якась така своєрідна атмосфера, весело, радісно, гарна продукція. Я придбала дуже багато, привезу додому. Завершився другий фестиваль питних медів у долині. Переможців визначено та нагороджено. А в учасників та гостей фестивалю солодко-медові спогади залишаться надовго, аж до наступного року. Мар'яна Таманчук, Руслана Овсієнко. Новини телеканал «Раї».